Програма «Наука-21» в нашому ефірі. Вітаю вас, шановні телеглядачі. І, звісно, ми будемо говорити про розвиток вітчизняної науки, про роль Національної академії наук України в науковій системі України. Ну і мій співрозмовник, науковець, завідувач Офісу оцінювання діяльності наукових установ Національної академії наук України Ігор Єгоров. Вітаю вас, пане Ігорю. Дякую. Але, з вашого дозволу, на початку наша традиційна візитівка. Єгоров Ігор Юрійович, доктор економічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії наук України. 1983 року з відзнакою закінчив Київський державний університет імені Тараса Шевченка, факультет кібернетики. Відтоді і працює в Національній академії наук. Економіка управління, науково-технічним та інноваційним розвитком – напрями наукової і науково-технічної діяльності професора Єгорова. Ігор Юрійович – автор майже 300 наукових публікацій, 2 одноосібних монографій та понад 30 колективних монографій та брошур. Є членом експертних груп та комісій при Академії наук та Міністерстві освіти і науки України, консультант Інституту статистики ЮНЕСКО, Монреаль, Канада. Викладав у провідних університетах та наукових закладах Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Угорщини. Нині завідувач відділу інноваційної політики, економіки та організації високих технологій Інституту економіки та прогнозування Національної академії наук України. За сумісництвом – завідувач Офісу оцінювання наукових установ Національної академії наук України. Тепер, пане Ігорю, до науки. Останнім часом уже трошки вщухли дискусії щодо майбутньої науки, щодо розвитку вітчизняної науки. Я б так не сказав. Я б сказав би, що зараз вони були на нової, дещо нової якості, тому що із приходом нового уряду, нової команди до Верховної Ради у нас з'явилися нові ініціативи щодо реформування науки. Зараз пройшла перша Національна рада науково-технічна, і вона вирішила, що необхідно зробити декілька спеціальних робочих груп щодо реформування науки. І якраз одна з груп буде займатися реформуванням національних академій наук. Національної академії плюс державні академії наук, яких у нас всього 6 в країні. І я думаю, що це якраз буде продовження, скажімо так, процесу реформування. А які питання от зараз є найбільш дискусійними і потребують реформування, причому докорінного? Ну, є, звичайно, питання оновлення кадрів, керівних кадрів в першу чергу. Це багато науковців і активістів його висувають. Є питання розподілу грошей між науковими установами і науковцями, науковими групами, більш раціонального розподілу грошей. Є питання залучення молоді наукової до наукової роботи, тому що дійсно тут ми знаємо, що великі проблеми з відпливом мозки за кордон. Ну, питань багато, знаєте, навіть зразу все не перелічиш, але такі існують. Питання, звичайно, об'єктивної оцінки діяльності наукових установ. У нас все це є. Є, скажімо, проєктні підходи і вибудувати роботу Національної академії наук України в майбутньому? Ну, якщо стосується Національної академії наук, то тут є спеціальна концепція розвитку Академії наук до 2023 року. Вона кожного разу переглядається, але в чому перевага саме цієї концепції? Що вона дає системний погляд на розвиток Академії наук. Звичайно, щось змінюється, це було розроблено декілька років тому, змінюється, уточнюється, але головне, що вона все ж таки надає якийсь такий, знаєте, системний погляд, системний підхід для реформування академії. Я думаю, на вашу думку, і сама концепція потребує усучаснення? Звичайно. Я повністю згодний, тому що часи змінюються, ситуація змінюється в країні, в науці ситуація змінюється. Це абсолютно точно. Ну, якщо говорити про ті зміни, які відбуваються в нашій науці, а вони такі відбуваються, і це факт, який не підлягає, як кажуть, оскарження, хоча, можливо, не так швидко, як би нам хотілося. Які із цих змін, які
проходять нині в Національній академії наук, вони вже, як кажуть, на поверхні і можуть позитивно вплинути на подальший розвиток вітчизняної науки? Ну, я б сказав, якщо брати організаційний бік цього питання, то тут у нас були внесені на основі закону 15-го року про наукову науково-технічну діяльність, були внесені зміни у статут Національної академії наук, досить суттєві зміни. І зараз, наприклад, можливо лише бути керівником наукової установи або членом президії два терміни поспіль. Це вже призводить до певної зміни поколінь, і в деяких інститутах вже змінилося керівництво на основі цього запровадження цього правила. Крім того, у нас зростає, постійно зростає частка конкурсного фінансування. Це теж важливо, тому що саме конкурсне фінансування дозволяє виділити кращі наукові колективи, кращих науковців і саме їх підтримати. Мені здається, що ці два такі основних моменти, ну і, звичайно, це все підкріплюється іншими заходами, наприклад, заходами з оцінювання наукових установ. Ми зараз маємо більш об'єктивну картину того, в якому стані знаходяться наші наукові установи, наукові інститути. Це теж важливо. Тому, якщо говорити про реформування вітчизняної науки, то тут досить актуальним є питання якраз оцінювання якості роботи наукових установ Національної академії наук України. Я повністю з вами згодний. Я вже багато років займаюся проблемами економіки науки, оцінювання, соціології науки. Але хочу сказати, що в останні роки в академії запровадили нову систему оцінювання. Вона базується на використанні досвіду німецької наукової асоціації Лейбніца. Ми довго аналізували можливі аналоги, які існують в світі, і ось асоціація Лейбніца виявилася найбільш подібною до нашої академії наук. Тобто це та методика, ті підходи, які можливо безболісно проводити в наших умовах. Ну, болісно чи безболісно? Будь-який процес болісним не буває, хочете сказати. Не буває, але проблема в тому, що це дійсно подібна. Ну, найпростіше, скажімо, адаптувати до наших умов. Це правда. Тому що був аналог ще досвіду товариства Макса Планка. Хотів би нагадати, що наша академія якраз в 18-му році була створена як аналог німецького товариства Кайзера Вільгельма, яке стало аналогом нашої академії. А потім, звичайно, в Німеччині були інші створені наукові установи, там Фраунхофера, от Лейбніца. І Лейбніца більш багатогалузева, скажімо так, асоціація. Там існують інститут і природничого профілю, і суспільного профілю. Тобто вона більше відповідає, скажімо так, структурі нашої академії. І ми неодноразово бували в Німеччині з колегами, консультувалися з асоціацією Лейбніца, з міністерством відповідним німецьким, і зуміли адаптувати, звичайно, цю методику. Не всі показники німецькі нам повністю підійшли, але абсолютна більшість, сам процес оцінювання, все це запозичено, скажімо так, в асоціації Лейбніца. Ну, давайте скажемо, що ви особисто як науковець, як керівник офісу оцінювання наукових установ були і одним із авторів створення цієї методики. Ну так, ви працювали над розробкою, над створенням цієї методики. Ну, у нас була група, я хочу сказати, це не можна сказати, що це тільки моє авторство, причому там були залучені серед авторів. Ну, там були залучені люди із представники громадськості і представники президії академії, інших. Я думаю, що ми досягли певного консенсусу між собою, і ми намагалися зробити дійсно щось таке, що допоможе нашій науці подолати ті кризові явища, які існували, продовжуючи існувати, це не секрет в науці. Пане Ігорю, от цікаво, суть цієї методики, за якими позиціями, за якими параметрами комісія оцінює наукову установу? Ну, комісія оцінює, звичайно, там параметрів досить багато, але я хочу сказати основне, що всі кількісні показники є, ну, скажімо так, основою для винесення рішень експертами.
У нас, як правило, в кожному інституті відбираються по 5 експертів для оцінювання кожного інституту. Причому перевіряються, проходить перевірка на відсутність конфлікту інтересів. Потім вони роблять свій висновок. Вони повинні поїхати до інституту. Як правило, ми намагаємося зробити так, щоб був хоча б один іноземний експерт серед них. Ну, у нас важко, розумієте, це в асоціації Лябні це одне оцінювання, це 200 тисяч євро. У нас, звичайно, таких грошей немає, і залучення іноземних експертів – це велика проблема. Але ми все одно намагаємося, допомагає діаспора наша добре. Оцінюється потім. Там трирівнева система оцінки, потім оцінюється на рівні, я б сказав, секції, наприклад, природничих наук, чи хіміко-біологічних наук, чи суспільних наук. Там вже долучаються експерти не тільки, та й на першому етапі є експерти не тільки з академії, але там вже залучаються експерти з різних абсолютно галузей, які сумісних з профілем інституту. І ще один фільтр, ще одна, скажімо так, оцінка проходить на рівні спеціальної комісії, яка на рівні НАНУ. Там вже залучаються представники міністерства обов'язкової, зацікавлених, наприклад, того ж Міністерства освіти і науки, Міністерство, зараз у нас воно називається, тоді було Міністерство економічного розвитку і торгівлі, зараз. Я думаю, що Міністерство економії, розвитку та сільського господарства, там сільське господарство додало, Міністерство фінансів, інших представники, скажімо так, бізнесу. Тобто вся ця комісія, вони перевіряють об'єктивність, скажімо так, висновків експертів. Якщо трошки розшифрувати оці підходи, про які ви сказали в оцінюванні, що йдеться і вивчається питання щодо кількості наукових досліджень в даній установі, кількості публікацій? Є. От якщо так перевести це на загальнодоступну мову? Як розумієте, просто оцінюється рівень установи, так, у нас є 4 можливих рівня оцінювання. Оцінюється рівень установи, і, звичайно, він базується на кількісних показниках. Але, розумієте, життя у нас багате, там не завжди можна сказати, що кількісні показники, не завжди можна все звести до єдиної формули. Але, дійсно, кількість публікацій, причому публікацій, особливо для природничих наук, це в першу чергу публікації, причому на міжнародному рівні. Тобто не лише на всеукраїнському, а й на міжнародному рівні? Звичайно. Кількість міжнародних договорів, контрактів міжнародних, участь у міжнародних проєктах, залучення коштів, позабюджетних коштів. Але звести, звичайно, все це до формули, чому важко? Ось я можу невеличкий приклад навести. У нас, наприклад, в інститутах суспільних наук є інститути, які займаються підготовкою творів наших видатних класиків української літератури. Звичайно, у них не буде такого. Підготовкою до видавництва? До видавництва. Там наукові коментарі пишуть і все. І, звичайно, це не статті. Їх не підрахуєш як статті. Вони не цитуються так, ну, самі коментарі, так? Тобто виникає питання, до якої категорії їх віднести? До якої категорії віднести. Якщо б ми брали просто суто кількісні показники, ну, було б важко. Але тут вже експертна думка, наскільки ефективно вони працюють, ну, до цього прислуховуються. Тобто важко все звести, скажімо так, порівняти, наприклад, фізичний інститут в галузі літератури. Тому повинен бути гнучкий такий підхід. Так. Ми тому і намагаємося так робити. Або інститути технологічні, вони можуть продукувати патенти, так, там, чи інститути суспільного профіля, звичайно, цього не можуть бути. Тобто такий показник повністю випадає. Ну, нічого, все одно, я думаю, що загальний підхід залишається, скажімо так, спільним для них. Тобто загальний алгоритм. Загальний алгоритм, да. Але, до оцінювання він уже визначений. Да, щось виключається, щось включається. Ну, все одно проблеми залишаються. Нічого, навіть при такій оцінці, при тому, що ми оці європейські підходи використали. Нещодавно у нас в країні була делегація німецького міністерства, і вони якраз теж визнали науки. І вони теж визнали, що це якраз позитивний досвід запозичення практики з однієї з розвинутіших країн Європейського Союзу. Ну. Це оцінювання, наскільки я поінформована, проводиться починаючи з 2016
по 2018 і офіційно, і триває нині. Це вперше взагалі в історії нашої науки, в історії Академії наук України? Ні, у нас було... Запроваджено такий підхід? Ні, такий підхід так. У нас було до цього оцінювання, але воно, розумієте, я теж приймав тоді участь. Звичайно, воно, там були певні недоліки, які ми все ж таки намагалися зараз подолати. І я думаю, що таке оцінювання, так, воно йдеться. І насправді, в чому тут особливість? Що у нас оцінюється не тільки інститут в цілому, а й окремі підрозділи інституту. І це важливо, тому що, наприклад, в слабкому інституті можуть бути сильні підрозділи. І головна мета оцінювання все ж таки полягає в тому, щоб допомогти інституту знайти себе в нових умовах. Тобто оцінити слабкі і сильні сторони, показати недоліки, фахово, звичайно, це зробити, і просто, ну я не знаю, допомогти знайти місце в майбутньому, знайти чим займатися найближчі роки. Тобто прописаний і механізм кнута, і пряника, як кажуть. А про пряник можу сказати. У нас, ну тут допомогло Міністерство фінансів, у нас є спеціальна програма, ми її називаємо програма 1230, це таких конкурсних досліджень. І ось виявилося так, що ті інститути, які отримали, скажімо, категорію А, тобто найвищий бал, тільки ті інститути мають право на оце додаткове фінансування за програмою 1230. І президія цим погодилася. Ну, от ось так. Тобто пряник є теж. І є стимулом. Да, а кнут, ви знаєте, кнут важко запровадити в наших умовах, тому що в принципі, ось в асоціації Лябниця у них теж є п'ятирічний цикл оцінювання всіх інститутів. Ну, ми приблизно так же хотіли зробити. І у них десь відсотків 5 інститутів закривається. Там у нас поки що цього не сталося. Але у нас є кандидати на те, щоб на злиття з іншими інститутами, на реорганізацію. Тобто рекомендації такі є. Якось буде поступати президія в таких умовах, ми ще, чесно кажучи, не знаємо. Пане Ігорю, а ви знаєте, що цікаво? Цікаво, як наукове середовище сприймає отакий підхід до оцінювання? Тому що працювали досі так, як працювали, в тих умовах виробничих, в умовах того фінансування, яке було, хтось краще, хтось гірше. Ну, розумієте, тут теж оцінка неоднозначна. У нас, наприклад, є інститути біологічного профілю. У них практично всю оцінку можна звести до якихось кількісних показників, там цитування і так далі. Тому що у них дійсно вже це поставлено, скажімо так, на правильні рейки багато років. І вони кажуть, ні, нам треба більше кількісних показників, треба все зводити до єдиної якоїсь формули, то нам не дуже це подобається. Ну, з іншого боку, інститути суспільного профіля, вони більше задоволені, вони вважають, що ця оцінка є більш збалансованою, ніж просто кількісна оцінка. Тобто немає однозначної думки, але в цілому, я говорив з багатьма директорами, вони кажуть, що це слушна справа і що це допомагає інституту дійсно виявити проблеми, які існують, і шляхи їхнього вирішення. Це я, власне, хотіла запитати, отаке оцінювання, воно дає можливість виявити прогалини, слабкі місця в діяльності нашої науки? Я думаю, що так. Більше того, я хочу сказати, що навіть, ну, ви знаєте, у нас є своя специфіка в країні, оскільки все ж таки експерти бувають так, хоча знають один одного, хоча я ще раз хочу сказати, ми спеціально проводимо перевірку на конфлікт інтересів, щоб 5 років там не було спільних публікацій, щоб там спільних проєктів і так далі, і так далі. Є цілий перелік того, щоб не було нічого спільного, щоб була незалежна експертиза. Все одно важко, ну, знає, зробити повністю незалежно, і, звичайно, буває так, що експерти з якоїсь однієї галузі, ну, м'яко кажучи, підігрують своїм колегам. Але оскільки у нас є оці два фільтри, скажімо так, то там можна понизити оцінку чи підвищити її. І неодноразово бувало, що на ось головній комісії, там незалежні абсолютно люди, там, наприклад, у нас були заступники міністрів, там входили в ту комісію, вони казали, ні, ми не бачимо, що цей інститут працює на світовому рівні. І комісія погодилася, там понижали, могли понизити рівень. Це абсолютно нормально. Я вважаю, що
Не всі, звичайно, задоволені. Всі задоволені кінцевими оцінками. Ну, що поробиш? Ну, такі ситуації, звичайно, що є дві сторони – і задоволені, і незадоволені. І це закономірний процес. На сьогодні здебільшого всі наукові заклади, наукові установи Академії наук пройшли таке оцінювання? Більшість. Ви знаєте, у нас якраз цими днями проходять ці комісії другого рівня. Якраз ось по двох секціях вони вже пройшли, а по одній ще будуть. І мені важко назвати вам остаточну цифру, але більшість вже пройшли. А от результат оцінювання який? Результат нас теж не думає. Що показав, так би мовити, Ростин, якщо говорити мовою медиків, науковців? Він показав, що потенціал в Академії наук є, що Академія наук залишається, скажімо так, основним осередком наукової діяльності в країні після того, як, скажімо так, оцей галузевий сектор у нас майже зник, на жаль. Так, виходить так, що академія залишається головним, є потенціал, але, звичайно, виявив і дуже багато проблем. Дуже багато проблем. Більшість... От саме які проблеми, я хотіла, аби ви на цьому наголосили, над чим має працювати в подальшому Академія наук? Це питання, напевно, євроінтеграції, якщо говорити про сьогодення, про сьогоднішні курси і України, і науки. Так, звичайно, ми виявили, що багато які інститути, наприклад, не мають постійних контактів або постійних проєктів з колегами з Євросоюзу. Так це складалося традиційно, але зараз ми розуміємо, що це вже не на часі, необхідно інтегруватися більше у світову науку. Хоча хочу сказати, що, ви знаєте, зараз я сам був керівником проєкту за програмою «Горизонт» і брав участь ще в двох проєктах програмою «Горизонт». Дуже важко пробиватися. У нас зараз рівень успішності для українських команд десь становить менше 14%. Ну, а в Європі, там, в світі в цьому, ну, десь 20%. Тобто він не набагато нижчий, ніж в Європі. Ну, важко, дуже велика конкуренція. Це перше. Ну, є двосторонні проєкти. Це теж треба стимулювати, треба займатися їм. Треба шукати замовників. Я розумію, що, звичайно, основна проблема навіть не в науці, я би там не казав, а в тому, що у нас склалася негативна, ну, скажімо так, недосконала структура виробництва, і зараз замовлень з боку промисловості. У нас зникли цілі галузі промисловості, ну, не так багато для нашої науки. Але треба все одно шукати, треба шукати шляхи. І шляхи залучення закордонних фахівців, звичайно, навіть і до процесу оцінювання. Те, що сьогодні є проблематичним, ви сказали, нашої науки. Це болюча проблема, але ви розумієте, Академія наук навіть не може ініціювати, скажімо так, залучення іноземних фахівців, це можуть ініціювати, наприклад, органи державної влади. Скажімо, МОН може ініціювати, академія – ні. Ми намагаємося залучити іноземних фахівців, і у нас, я ще раз хочу підкреслити, що дякуючи там діаспорі, дякуючи колегам, які готові там з нами співпрацювати, у нас вони є на другому та третьому рівні в комісіях, вони є, вони пишуть там свої висновки, вони намагаються там більш різкі, ніж наші науковці, наші експерти. І це є. Зараз ми більш впевненіші. Так, зараз очевидно, ми створюємо. Тому що мають кращу фінансову основу, ніж українська наука. Звичайно, звичайно. І зараз ми створюємо базу даних якраз іноземних експертів для того, щоб вже наступного разу у нас активніше їх залучати, я думаю, якраз до оцінювання. Це дійсно болюча проблема, тому що я ось брав участь в оцінюванні в німецьких інститутах, дивився. У них там абсолютна більшість експертів – це іноземці. Ну, нікуди, а у нас не виходить. Ну, розумієте, це все гроші, досить великі гроші. У нас поки що і таких грошей немає, організаційної такої системи не було. Я думаю, що згодом ми це зробимо. А от щодо співпраці, до речі, Міністерство освіти і науки України пропонує об'єднати зусилля і професіоналів з різних відомств і громадських організацій до формування стратегії реформування вітчизняної науки. Як ви ставитесь до таких пропозицій? Я ставлюся в цілому позитивно, але, знаєте, ми до... Наука, громадські активісти, бізнес – це те, до чого прагне наука. Ви до співпраці. Знаєте, я повністю підкреслюю, підтримую, але в чому тут проблема? Я нормально абсолютно ставлюся, особливо до окремих громадських активістів. Я знаю, що
Це абсолютно, скажімо так, нормальні, кваліфіковані люди, зацікавлені в реформуванні науки. Але бувають такі активісти, кваліфікації яких не дозволяє їм писати щось, скажімо так, дійсно цінне, дійсно... Людське, потрібне. Ні. Ну, я не знаю, я ось влітку написав статтю в «Дзеркалі тижня» якраз з цього приводу, що там одна громадська організація написала доповідь про стан нашої науки. Ну, це було важко читати, і розумієте, там помилка на кожній сторінці. Ну, звичайно, коли такі люди починають займатися реформуванням науки, це погано. Це погано. Треба все ж таки, щоб були професіонали. Може, професіонали навіть з-за кордону. У нас ж була декілька років тому спеціальна доповідь експертів з ЄС, ПСФ, так звана доповідь. Вони написали нормальні абсолютно позиції, всі ці рекомендації. Звичайно, вони були досить загальними, але в будь-якому разі це були рекомендації професіоналів. На вашу думку, як людини фахової, професійної, науковця, який працює з першого свого трудового дня, так? В Національній академії наук. Так. Які сектори, які напрямки науки потребують першочергового реформування, аби йти в ногу з часом і тримати руку на пульсі світової науки? Ви маєте на увазі дисциплінарний розріз чи... Ну, загалом академічної науки. Ну, тут... Складно сказати. Тут складно сказати. Я б, знаєте, у нас є... В чому проблема якоїсь міри? У нас є сильні дисциплінарні, скажімо так, напрями, де Україна має ще сильні позиції. Але вони не завжди повністю співпадають з тими напрямами світової науки, які найбільш швидко розвиваються. Наприклад, в світі дуже швидко розвиваються біологічні науки, науки про життя. У нас це теж розвивається, але ми сильніше, наприклад, в матеріалознавстві. Це теж розвивається, але не такими темпами, як в світі. Це, на мій погляд, це непогано. Я був в Китаї цього року, і мені показували китайські колеги, вони покажуть, ось бачите, ми навчилися оце в біології, оце, у нас це все нормально. А ось це зварювання, бачите, ну ми так ще не можемо. Робити таке зварювання, як роблять на Україні, вони показували якраз зразки, каже, як роблять в інституті імені Патона, каже, ну нічого не поробиш. Тобто, розумієте, це складне питання, ну... Нічого. Питання складне, але як хай там як, але нашим науковцям навіть на сьогодні у цих непростих, складних, зокрема фінансових умовах, є чим похвалитися і є що показати, продемонструвати світові. Я думаю, що є. Звичайно, ще раз хочу сказати, що проблеми дуже важкі і всередині окремих інститутів особливо. Розумієте, у нас, наприклад, оновлення матеріальної бази проходило, ми колись підраховували з колегами, десь на рівні 2% на рік. Ну, це ненормально. Оце обладнання у дуже багатьох інститутах, ну, просто вже настільки застаріле, що, ну, важко працювати. Я розумію, чому наші молоді люди, вони виїжджають не тільки за зарплатою, а за можливістю, наприклад, і нормально працювати за кордоном на нормальному обладнанні, з нормальними реактивами. Тобто проблеми є. Теоретики, звичайно, там уже математики, може дещо легше, але треба, щоб наука була і прикладною, щоб вона приносила якісь результати і для бізнесу, для промисловості. І наука, зокрема, потребує оновлення. Те, про що ви сказали. Це правда. Тут... На початку нашої розмови. Я дякую вам, пане Ігорю, за сьогоднішню участь у нашому проєкті. Проєкті «Наука-21», який є сьогодні спільним з профільним комітетом Верховної Ради України, з комітетом з питань науки і освіти. Ну, а нашим глядачам хочу нагадати, що в рамках проєкту «Наука-21» ми спілкувалися з доктором економічних наук, професором, членом-кореспондентом Національної академії наук і завідувачем Офісу з оцінювання наукових установ Національної академії наук України. Дякую вам, пане Ігорю. Дякую вам за цікаві питання. Да. Що ж, приходьте, будемо слухати, будемо разом рухати нашу науку. Дякую нашим телеглядачам і до наступної зустрічі.